те, про що я говорив. Це розповідь про справжню небесну країну, яка існує насправді, друзі. І Бог закликає кожного з нас прийти туди. Більше того, цар цієї країни, цар цієї небесної країни, наш Батько Небесний, Він послав на цю землю грішну, прокляту із-за гріха людського. Він послав Ісуса Христа для того, щоб Він помер на Голгофському хресті за кожного з нас, щоб для нас перехід в це царство став можливим і реальним.